Заправка у приміщенні гаражів відчинена, але туди ми не потрапили. Перед нами її закрили. Чому злякалися, запитуємо. Це заправка у вас, ви її закрили, а заправитися можна? Я взагалі тут прокурить діла. Далі йдемо до власника. Доброго дня, скажіть, будь ласка, зайдіть сюди без камери, камеру оставьте, я вам відповім на ваші питання. Добре. Убери камеру, будь ласка. Який стан зараз цією заправкою? Тобто її три місяці тому закрили? Стоят мої куби, стоят моє обладнання. Ну, її на якому основанні закрили? Ну, разобрались, посмотрели, чьи машины заправлялись, мои машины заправлялись. Продаж никаких не было. Какие еще могут быть вопросы? У поліції ситуацію пояснюють. Ще влітку було відкрито кримінальне провадження слідчим міліції за статтею 227 Кримінального кодексу України «Умисне введення в обіг на ринок України, випуск на ринок України небезпечної продукції». Санкція цієї статті 227 передбачає для винних осіб, якщо такі будуть встановлені і в діях цих осіб буде встановлено порушення закону, штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права провадження до сих пір залишається відкритою. В рамках кримінального провадження з'ясовуються всі обставини. Якщо вони самовільно відкрились, то значить поліція вже повинна відреагувати на такий сигнал. Нагадаємо, 20 серпня у приміщенні заправки міліція, радник міністра внутрішніх справ України та наші журналісти знайшли блокнот, в якому було записано, скільки і кому відпускали пального. У списку покупців – даїшники, працівники УБОПу і міськводоканал. Тетяна Юхта, Сергій Сурков, на часі новини.